Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про нарахування пенсій громадянам. Нам допоможе заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Ірина Олександровна, доброго дня. Доброго Радий дня. Вітати вас в нашій студії, адже наша розмова завжди, як то кажуть, актуальна, тому що пенсії поки що ніхто не відміняв, і люди повинні вчасно отримувати свої пенсії. Будь ласка, Ірина Олександрівна, які перерахунки пенсії передбачені сьогодні діючим законодавством? На сьогодні діючим законодавством передбачено досить різні перерахунки пенсій, але можна зупинитися на таких, як перерахунки пенсії, коли людина відпрацювала після призначення пенсії або після останнього перерахунку і має 24 місяці страхового стажу. За таких умов вона може провести перерахунок своєї пенсії, додавши лише страховий стаж. Це як один із варіантів. При цьому заробітна плата буде залишатися на тому ж рівні, на якому вона була, і за той же самий період. Вона може зробити перерахунок за ці ж 24 місяці з урахуванням страхового стажу та заробітної плати. Тобто додавши до заробітної плати, з якої її обчислювалася раніше пенсія, ще 24 місяці страхового стажу заробітку. Це у нас один перерахунок. Є такі люди, які відпрацювали менше, ніж 24 місяці страхового стажу. Вони також можуть зробити перерахунок пенсії, якщо після останнього перерахунку пенсії або призначення пройшло 24 календарних місяця. Тут же календарних місяця. Я хочу ще нагадати, що страховий стаж – це місяць, за який сплачено страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Угу. Оці місяці будуть рахуватися як страховий стаж. Якщо внесок сплачено менше, ніж мінімальний, в місяць будуть рахуватися дні пропорційно. Тобто, якщо сплачено за 20 днів, буде рахуватися 20 днів. І тоді календарний період буде досить довший, ніж 24 календарних місяці. Є у нас перерахунки, які проводяться відповідно до збільшення прожиткового мінімуму. Коли збільшується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, то у нас піднімається мінімальний розмір пенсії, бо він встановлюється у розмірі прожиткового мінімуму. І тоді ми через це збільшуємо мінімальний розмір пенсії людям, які мають на це право, збільшуються відповідні підвищення. Це можуть бути підвищення інвалідам війни, учасникам війни, учасникам бойових дій. Є у нас також підвищення, як пенсія за особливі заслуги перед Україною. Вони також залежать від мінімального, від прожиткового мінімуму. Далі. Це нове щось з'явилось? Ні, за особливі заслуги ні. Перед за особливі Україною. Заслуги ми досить вже давно призначаємо, ага, ці пенсії. Да, вони почали ми їх призначати з 2001 року, потім в 2003 року вони набули змін. Тобто там законодавці було внесено певні зміни і виділився коло осіб, які мають право на пенсію за особливі заслуги перед Україною. Mm-hmm. І люди, які звертаються у нас за пенсію, ми дивимося їх документи, одночасно ми можемо їм призначати пенсію за особливі заслуги. Ну, досить широке коло осіб таких людей – це багатодітні матері, люди, які нагороджені там знаком, орденом «Знак пошани», це можуть бути депутати кількох скликань, чотирьох скликань. Там різні є. Це можуть бути нагороди бойові. А депутати теж отримують пенсію? Ну, депутати теж отримують пенсію. Да. Так, вони ж теж люди. Ну, свого часу, коли вони досягають певного часу, вони отримують свою пенсію. Також у нас є ще, хочу зупинитися на перерахунках. Буває таке, коли у неї нема необхідного страхового стажу для мінімальної пенсії за віком. А тут хочу зупинитися на чому. У нас до 1 жовтня 2011 року для того, щоб отримувати мінімальний розмір пенсії за віком, необхідно було мати жінкам 20 років страхового стажу, чоловікам 25 років страхового, угу, стажу. Починаючи, все, що було понад, це був вже понаднормативний стаж. Починаючи з 1 жовтня 2011 року, у нас
відбулися певні зміни. І ці зміни коснулися саме необхідного страхового стажу для отримання мінімальної пенсії. Це необхідно було тепер жінці мати 30 років страхового стажу, чоловіку 35 років страхового тобто стажу. Тобто на 10 одиниць збільшилось. Так, да, збільшилось на 10 одиниць. Угу. І тепер таке у нас. Якщо людина звертається до нас, призначає пенсію, ну, наприклад, жіночка призначає пенсію, в неї 28 років і 6 місяців. Тобто немає повного страхового стажу для того, щоб вона отримала мінімальний розмір пенсії за віком. Вона може відпрацювати ці півтора року і не чекати, доки пройде календарний період 24 місяці. Тобто вона може звернутися і додати ці півтора року для того, щоб її провели перерахунок. Це вже ще один варіант перерахунку, який може зробити особа. Тобто звертаються до нас, незалежно від того, скільки не досягає, до скількох не досягає, до 30-35 чоловікам. Не вистачає 6 місяців, 6 добавимо. Не вистачає півтора року добавимо, якщо людина відпрацювала після призначення пенсії. Оце такі перерахунки, які ми на сьогодні проводимо. Ірина Олександрівна, постійно пенсійний фонд проводить перерахунки пенсії. Угу. Будь ласка, ви проводите їх, звичайно, що згідно чинним законодавством, але люди повинні звертатися, щоб їм перераховували пенсію, але це відбувається як-то автоматично. Тобто ви бачите, ось ці пенсії треба перерахувати? Ні. Ми не можемо бачити це, що необхідно перерахувати. Кожна людина, яка зараз працює, підприємство надає звіти до пенсійного фонду. У нас є такі відділи персоніфікації, де надаються індивідуальні відомості про особу. І у цієї людини вказується там сума її заробітку і скільки днів страхового стажу в цей місяць ми можемо її врахувати. І от за цими даними ми можемо врахувати. Але в обов'язковому порядку ця людина звертається до нас із заявою. Це передбачено як законом самим про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це також передбачено і порядком подання документів для призначення або перерахунку пенсії. Зокрема, якщо особа подає документи до нас у період з 1 числа по 15 число включно, то її пенсія буде перераховуватися з цього місяця, в якому вона надала заяву. З 1 числа місяця, в якому надала заяву. Якщо ж вона подала заяву свою, починається з 16 числа по кінець місяця, то перерахунок буде проводитися з 1 числа наступного місяця, за місяцем, в якому вона подала заяву. Тобто в обов'язковому порядку людина звертається до нас за будь-яким питанням. То це може бути, ми проводимо також перерахунки, якщо людина працювала, а потім вона не працює, тобто звільнилася, і у неї міняється статус. Бо працююча людина, їй не перераховується пенсії з урахуванням підвищення мінімального розміру пенсії, з урахуванням, тобто, підвищення прожиткового мінімуму. Її це не стосується. Угу. Але людина, яка звільняється, вона може провести цей перерахунок. Тобто вони теж звертаються до нас обов'язково з заявою. І перерахунок ми проводимо з дня, який слідує за днем звільнення з роботи. Тобто людина звертається і проводиться відповідний перерахунок. В своїй заяві вона пише, якщо вона лише хоче звільнення з роботи, щоб їй поставили статус, тобто вона думає, що може вона десь ще буде працювати чи ще щось, їй роблять, міняють тільки цей статус. Якщо вона хоче провести ще й перерахунок стажу або стажу заробітної плати, ми проводимо все і проставляємо, що вона не працює ознаку, робимо перерахунок стажу і робимо перерахунок заробітної плати. Це якщо такі от у нас. Друзі, я хочу нагадати вам, що ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. Сьогодні ми з вами хвилюємось про нарахування пенсій громадянам. Нам допомагає заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Наш контактний телефон ви бачите на екрані. 76 92 42. Телефонуйте нам, поки ще ми в прямому ефірі.
Ірина Олександрівна, будь ласка, який заробіток можливо врахувати при обчисленні пенсії? Чи буде враховуватись заробітна плата за 60 місяців до 1 липня 2016 року? Наразі це слушне питання, тому що починаючи з 1 січня цього року, ми при призначенні пенсії не враховували заробітну плату за 60 місяців до 1 липня 2000 року. Вибачте, але у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Доброго дня, ми вас слухаємо. Скажите, пожалуйста, я пішла в 95-му году на пенсію. У мене маленька пенсія. Какое мені буде повищення? Ну, дивіться, підвищення, яке ми будемо проводити з 1 травня цього року, воно буде відбуватися досить індивідуально. В залежності від того, з чого складається ваша пенсійна виплата, буде і підвищення. Якщо у вашій пенсійній виплаті немає фіксованої індексації, і ви маєте страховий стаж не менш як 20 років, оскільки ви кажете, що ви пішли на пенсію до жовтня 2011 року, тобто в 95-му році, то у вас буде 56 гривень підвищення. Може бути 56 гривень підвищення. Все ж таки підвищення буде. І знову у нас дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо уважно. Алло. Да, здравствуйте. Алло. Говорите, слушаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу узнать, если я вот рассчитаюсь, а я на мужевой пенсии, но я работаю. Мне стаж уже 44 года. Вот, если я на мужевой пенсии, я рассчитаюсь, а мне перерасчет сделают или нет? То есть человек работает, но хочет... Тобто ви отримуєте пенсію по втраті годувальника. І при цьому ви працюєте. Але щоб вам зробити перерахунок вашої пенсії, вашої пенсії, тобто додати стаж страховий, ви повинні бути на своїй пенсії. Тільки це можна зробити, якщо ви самі отримаєте пенсію за віком. Але ознаку того, що ви не працююча особа, у вас буде проставлено по втраті годувальника. З цього, якщо ви будете продовжувати отримувати пенсію в разі втрати годувальника, вам проставлять ознаку, що ви не працююча особа. Тобто ви будете мати право на індексацію і на перерахунок прожиткового мінімуму. Якщо ви перейдете на пенсію за віком, на свою пенсію, то ви зможете провести перерахунок пенсії страхового стажу. Тобто додати страховий стаж, який ви відпрацювали. І у нас знову дзвінок, ми вас слухаємо, говоріть. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Мені 57,5 буде в маї. Але у мене не 30 років стажу, у мене там було 28. Могу я пойти в 57? 58-го года я. Дивіться, в 57,5 лет ви можете пойти на пенсію, йдуть на пенсію люди, женщины, которые родились от, с 1 октября 58 года до 31 марта 59 года. То есть, если вы входите в этот диапазон, вы действительно можете пойти в 57,5 лет, имея 28 лет страхового стажа. Потому что, чтобы получать пенсию в органах пенсионного фонда, вам достаточно иметь 15 лет страхового стажа. Всего 15 лет. Но это для 30 лет, я хочу, чтобы вы поняли, 30 лет это необходимо для того, чтобы получать минимальный размер пенсии по возрасту. А для того, чтобы просто в органах пенсионного фонда получать пенсионную выплату, это достаточно 15 лет страхового стажа. На сегодня эта выплата 949 гривен. Ну, это лучше, чем ничего. У нас снова звонок, мы вас слушаем. Здравствуйте, Наталья. Алло? Мы вас слушаем. Да, мы вас слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Значит так, я вот пошла на пенсию в 96-м году. Имею стаж 43 года. Нам обещали, когда вот на работе мы работали, что 20 лет проработаете, 22 года вам дадут 20%. Потом, если на другое производство переходите, эти 15, тоже вам добавляют 15%. И вот сейчас мы дети войны. Мы никому не нужны. Настолько нас ненавидит государство, наша Украина. Вы понимаете, мы уже до нищества дошли. Сняли с нас несчастные, дети больные, сняли с нас вот эти, которые проект. Как же так можно? Депутатов 18 тысяч. Что они сделали? Угробили Украину нашу.
И вот здесь столько погибло молодежи. И они синенькие, они как это... Да, вы, пожалуйста, так не волнуйтесь, потому что, как говорится, делу не поможешь, а все-таки надо как-то ответить на ваш вопрос, Ирина Александровна. Будьте добры. Ну, я понимаю, да. Я понимаю, человека, да. Крик души уже. Конечно. То есть в этой ситуации, ну, я могу вам сказать, у вас 44 года стажа. Судя по всему, что вы пошли на пенсию, когда необходимый стаж для минимального размера пенсии, было достаточно иметь 20 лет. У вас 44, значит, 24 года – это у вас сверхнормативный стаж. По поводу надбавки «Дети войны», мы эту надбавку продолжаем платить, мы ее не сняли. Единственное, что она платится в зафиксированном размере, то есть 66 гривен 43 копейки. Пока она не повышается. Была такая 265-я постанова с изменениями, которые в нее внесли. И она оговорила, что в фиксованном размере выплачиваются... Соответственно, повышение детям войны, повышение женам участников войны, повышение женам умерших участников войны, умерших участников боевых действий, которые при жизни были инвалидами, и умерших инвалидов войны, а также членам семей погибших участников, военнослужащих. То есть это все-таки надбавка детям войны, да, она платит. Она маленькая, но действительно платит. Друзья мои, есть у нас еще звонок, мы вас слушаем, только, пожалуйста, не волнуйтесь, мы вас слушаем внимательно. Добрый день. У меня такой вопрос. Если у меня есть, допустим, стаж и статус участника боевых, можно уйти в 55 лет на пенсию? Осталось это в законе? И какие документы надо предоставить? И плюс, как пенсия будет начисляться? Значит, смотрите. Да, действительно, такая норма осталась в законе. Это... Значит, 55 лет вы можете выйти на пенсию, имея при этом 25-30 лет страхового стажа, и у вас... Вы должны быть военнослужащим, и военкомат вам выдает справку. Кроме того, что у вас есть удостоверение участника боевых действий, вы должны принести нам справку, где написано, что вы, как военнослужащий, принимали участие в боевых действиях. То есть непосредственное участие, потому что так трактует норма закона. Она там кажет, что військовослужбовцы, которые принимали участь, беспосреднюю участь в боевых действиях. Военкоматы знают, что это за справки, они выдают эти справки. На основании этой справки, с учетом удостоверение участника боевых действий, трудовая книжка. Вы приносите в наше районное управление по месту жительства. Это может быть в любой день, поскольку принимаем мы каждый день. И подаете эти документы. Если вы захотите принести заработную плату за 60 календарных месяцев для расчета вашей пенсии, то вам необходимо... предоставить эту справку, но там внизу в справке эта справка выдается согласно с додатком 1, и где указывается, что справка выдается на основании первичных документов, указывается, где находятся эти первичные документы, и то, что предприятие, которое выдало эту справку, не против проведения проверки, поскольку, когда мы принимаем эту заработную плату, мы обязательно проводим проверку первичных документов. Значит, ежели у вас, вы не хотите приносить эту справку, или вы считаете, что у вас заработная плата по какой-то причине до 1 июля 2000 года не была высокой, мы можем взять, если у вас есть 60 месяцев после 1 июля 2000 года, мы их можем взять для расчета вашей пенсии. Какой получится у вас размер пенсии, здесь можно сказать, ну, это индивидуально, что у вас получится. Но в любом случае, если у вас будет не менее 35 лет страхового стажа, то размер пенсии будет не меньше, чем минимальный размер пенсии по возрасту. Вот с 1 мая это будет 1130 гривен. Плюс ваша надбавка как участника боевых действий. Надбавка участника боевых действий – это 25% от прожиточного минимума. То есть это, в принципе, та же сумма – 1130, будет еще 25%. Ирина Александровна, у нас снова звонок. Здравствуйте, мы вас слушаем. Добрый день. Здравствуйте. У меня такой вопрос. При вот перерасчете пенсии, вот этот порядок распространяется на все пенсии, независимо от размера пенсии, или есть какие-то ограничения, выше которых этот закон не распространяется?
Ну, смотрите, перерасчет может делать, если эта пенсия назначена по закону про загальнообов'язкове державное пенсионное страхование. То есть перерасчет может делать абсолютно любой человек, если соблюдены те условия, о которых я говорила ранее. Причем здесь независимо от размера пенсии, просто выплата вам будет идти уже соответственно с действующим законодательством. На сегодня, если вы работающий человек и продолжаете работать, но делаете перерасчет, то вам платится 85% от вашей пенсии, но не менее чем 150% от минимальной пенсии по возрасту. То есть в этой ситуации на сегодня, вот с 1 мая это будет 1695 гривен, не менее чем, а до 1 мая сегодня у нас 1611 гривен, это не меньше чем. Но если ваша пенсия ниже, то, естественно, будет платиться та сумма, которая у вас есть. Угу. Ирина Александровна, у нас снова звонок. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Алло? Да, мы вас слушаем. Здравствуйте. Я инвалид третьей группы с 2007 года. Я по своей пенсии, ну, на пенсии и подрабатываю час. Мне что-то будет какая-то доплата? Я как по инвалидности час подрабатываю. Ну, поскольку у вас получается, наверняка, если вы подрабатываете, наверняка в органах пенсионного фонда знают же, что вы подрабатываете. Вот. Но тем не менее, инвалидам первой, второй, третьей группы будут проходить перерасчеты, будет идти доплата до прожиточного минимума, ну, не работающим. Ирина Александровна, у нас остается немного времени, однако мы с вами, чтобы успели еще хотя бы перечень тех вопросов, ну хотя бы еще несколько вопросов, то ж, будь ласка, мы зупинились на пенсії за 60 місяців. За 60 місяців. Да, будь ласка. Дивіться, з 1 січня ми не враховували цей заробіток, але на сьогодні, з 15 квітня набув чинності закон України, який зміни до 40 статті, і на сьогодні ми знову можемо враховувати ці заробітні плати. Тобто заробітна плата враховується у нас починаючи з 1 липня 2000 року, але якщо у особи немає 60 місяців після 1 липня 2000 року, але за її бажанням вона може врахувати 60 місяців протягом 30 червня 2000 року. Але, як я вже казала, надається довідка згідно додатку 1, де зазначається, де знаходяться первинні документи, які первинні документи застосовувалися для видачі цієї довідки, і що підприємство, яке видало цю довідку, не проти проведення зустрічної перевірки первинних документів. Лише на цих підставах ми враховуємо цю довідку. Ірина Олександрівна, будь ласка, яким чином з 1 травня 2016 року будуть перераховані пенсії в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність? У нас є 3 хвилини, я думаю, що ми встигнемо. Для осіб, які втратили працездатність, вибачте, пенсії будуть дійсно перераховуватися. Це будуть пенсії для побачення це непрацюючі особи, у яких є необхідний страховий стаж. Тобто вони побачать підвищення це, але там така є в зв'язку з набуттям чинності постанови 1013 в грудні 2015 року, там зміни по приводу фіксованої індексації. Тобто ті люди, у яких в пенсійній виплаті знаходиться фіксована індексація, ті люди, пенсія, розмір самої пенсійної виплати, в них буде цієї індексації, буде зменшено на підвищення. Тобто, якщо у людини в її розмірі пенсії знаходиться фіксована індексація 100 гривень, а підвищення відбулося на 56 гривень, то оці 56 гривень будуть братися від цієї фіксованої індексації. Тобто вона стане вже не 100 гривень, а 44 гривні. І людина може не побачити це підвищення. Тобто це буде всередині її пенсійної виплати. На жаль, таке буде. Тобто лунає так, що відбувається підвищення. Але воно коснеться не всіх. Як я вже сказала, є підвищення, які обчислюються відповідно до прожиткового мінімуму, до його збільшення, до його розміру. Так? А є підвищення, які в фіксованому розмірі, як ця жіночка, яка дзвонила і казала про дітей війни. Це підвищення, яке платиться у фіксованому розмірі. Також у фіксованому розмірі платиться на догляд,
це 50 гривень. Це на утриманців 150 гривень. Це теж фіксовані суми, які не будуть перераховуватися. І я думаю, що ми встигнемо зупинитись на такому питанні. Зараз багато говорять про впровадження нової системи в обслуговуванні громадян пенсійного фонду. Що це? Так, дійсно, перші кроки ми вже зробили. Це в нас, як от, хто, наші горожани, вони вже знають, що у нас є такі єдині вікна, де ми їх приймаємо. Ці вікна працюють у нас без вихідних і без обідньої перерви. Але ця сама система впровадження, вона має на своїй меті підвищити якість обслуговування громадян, щоб громадяни могли з нас звертатися навіть дистанційно, не лише приходити до нас, щоб не потрібно було якісь довіреності виправляти собі, бо сама людина не може до нас знайти, щоб людина могла до нас звернутися навіть коли вона зареєстрована в одному місці, а проживає в іншому місці. Вона може, або чи знаходиться з якихось причин також в іншому місці, не в тому, не за тим місцем проживання. Тобто люди можуть до нас звертатися. Це для, як сказати, це вигідно самим людям буде. Також ми хочемо автоматизувати, ну ми, це програма така, яка має на своїй меті також максимально автоматизувати весь етап від призначення пенсії до її виплати. Також, щоб відійти від паперових пенсійних справ, дійти до їх електронних пенсійних справ, які легше і зберігати, і це висвободить якісь робочі місця. Ірина Олександрівна, спасибі, але час нашого ефіру вже підходить до кінця. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про перерахування пенсій громадянам. Нам допомагала заступник начальника управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Ірина Кравченко. Друзі, ми з вами хвилювались, ну а зараз не хвилюйтесь, адже все одне буде так, як тому повинно бути. На все добре.